зараз у нас на зв'язку людина, співачка, яку ви безумовно знаєте, зовуть її Славія. Чи можемо ми поспілкуватись? Ух ти, яка гарна! Радий вас бачити, слава Україні! Чи чуєте ви мене? Чую вас дуже добре. Ой, просто настільки чудово виглядаєте, дуже приємно. Отже, скажіть, будь ласка, щоб ми зрозуміли ситуацію, контекст, де ви зараз перебуваєте, ну, без якихось геолокацій, що відбувається навколо, який настрій у вас? Ну, по-перше, я в такому образі не щодня, я хочу сказати, так, мені тут укладку роблять, навіть себе не бачила. Я зараз готуюсь до зйомок відео на мою нову пісню, яка теж про наші останні події, про актуальні події, про війну. Пісня називається «Геть війна», тобто «Стоп війна». Ми ще до кінця не придумали назву пісні, тому що це все робиться поспіхом. А я зараз вдома у Львові. Скажіть, будь ласка, ми зараз говоримо про те, от в умовах війни, ми, ну, головний наш фронт, якому ми всі допомагаємо, це безумовно військовий. Але у нас є і культурний, і дипломатичний, і інформаційний, і можна вести перелік ще безліч фронтів, на яких ми теж маємо відстоювати свою позицію. Яким ви бачите от свій пісенний культурний фронт сьогодні? Ну так, для кожного артиста його фронт це соцмережі, це от медіа, це його пісня. Наша душа – це наша пісня. І ми всі свої емоції, переживання саме можемо вкласти в пісню і от донести словом, донести піснею те, що ми відчуваємо, і можемо боротися піснею. Це наша зброя. А скажіть, будь ласка, от завжди цікаво говорити про такі теми з людьми творчими, ну, як ви, тому що творчі люди сприймають те, що відбувається навколо, якось особливо тонко, я не знаю, через які фібри душі потрібно це пропускати. Але після того, що відбулось 24 лютого, наскільки ви відчуваєте, можливо, якісь зміни у внутрішньому стані, у власному світогляді? Наскільки ви відчуваєте те, що, можливо, потім або просто зараз вплине чи вже впливає на вашу творчість? Як ви це пропускаєте через себе? Звичайно, відбуваються дуже великі трансформації. А коли почалась війна, я була вдома в Києві, і так сталося, що до мене раз на багато років приїхала мама. Якраз вона приїхала 23-го числа, чомусь так відчула, напевно, материнське серце відчуває, приходить на допомогу. І ми весь цей час просиділи в підвалі, і звичайно, що ніхто не вірив і не міг допустити такого, що війна прийде до наших домівок. Але я вважаю, що це такий переломний період, коли люди починають, саме українці, починають прокидатися і приходять до націоналістичних ідей. Недаремно Східна Україна зараз, приїжджають люди сюди, на Західну Україну, і мають змогу тут проникнутися нашою культурою, вивчати українську мову, бачити ці всі традиції. І я думаю, що це Господь зробив не просто так, що це дуже велике випробування ми зараз проходимо. Знаєте, як кажуть, великі випробування є для великих народів. Висока свобода дається високою ціною. Але лише пройшовши через глибокі випробування, ми зможемо відкрити оце вікно в світле майбутнє. До речі, давайте поговоримо про майбутнє.
тому числі про майбутнє українського шоу-бізнесу. Єдине, що я все ж таки додам до ваших слів, знаєте, на сході України тут ми теж любимо українську мову і любимо Україну. І щодо володіння українською мовою, перед вами сидить приклад. От, якщо говорити про майбутнє, от дивіться, наш шоу-бізнес, не секрет, багато в чому був зросійщений. Причому зросійщений не лише мовно, а ще й москальськими наративами. І в тому числі багато в чому через це ми і вигрібаємо зараз, але вигрібаємо успішно. Точніше, від нас вигрібають. От, скажіть, будь ласка, яким ви бачите українську пісню, ну і якщо про ширше говорити, то український шоу-бізнес через деякий час після нашої перемоги, від чого ми позбавимось, а що ми набудемо? Справді, це така тема, і хочу сказати, коли я переїхала до Києва і пішла на музичну премію, таку відому музичну премію, я вся прийшла така в сучасній вишитій сукні. Мені здавалося, що це красиво, але я дуже відрізнялася від всіх. На сцені я бачила дівчат в купальниках, артистів, які співали російською мовою. Тобто, як на мене, Україною і культурою там не пахло взагалі. Я стала і думаю, Боже, куди все це котиться? Це справді Україна? Я ще питаю хлопців наших з боку, з колективу стояли. Кажу, вам подобається? Вони всі такі, та, гарно, гарно, красиві дівчата, красиві тіла. Я тоді замовкла, думаю, напевно, я якась несучасна, напевно, я така якась повернута галичанка, напевно, треба трошки щось міняти в своїй психології. І проживши кілька років в Києві постійно, я не була у Львові багато років до сьогоднішніх подій, власне, до війни. І моя свідомість кардинально перетрансформувалася. Якось почали стиратися оці кордони. І я думаю, що не просто так Україна вибухнула. Це все, що у нас відбувається, нам Господь дав для того, щоб відновити свою культуру, свої традиції, свою ідентичність, свої національні ідеї. Ми зараз бачимо, як масово люди починають вивчати, розмовляти українською мовою. І насправді це дуже цінно. Ми живемо в великий час. Тому я думаю, що ті, хто співав російською мовою, можуть забути на території України про свій колишній репертуар. Нехай вони зараз працюють над українськими піснями, тому що нам це дуже потрібно. А дивіться, Славо, якщо ми говоримо про зміну, в тому числі якісну, українського шоу-бізнесу, так і аудиторія ж зміниться. По-перше, ми вже не побачимо тут тієї русні, тому що мало хто з них взагалі зберіг людське обличчя, а навіть ті, хто і якось там щось намагається, ну, вони все одно не цікаві. По-друге, ми, очевидно, зустрінемось з новими запитами нашої української аудиторії. А по-третє, а дивіться, що буде далі після нашої перемоги. А вся українська аудиторія буде належати лише українським артистам, українським співакам або там акторам, це не так важливо. І не лише українська, а взагалі світова. І я чомусь переконаний, що перед вами відкриваються такі можливості, в тому числі не лише в Україні, а туди, в сторону Європи і Заходу. От мені навіть уявити якось важко. От, наскільки яскравим ви бачите наше майбутнє, і в тому числі своє майбутнє як артистки? Я думаю, що Україна зараз має великий шанс показати себе всій світовій спільноті, тому що нас не сприймали так глобально. Тепер наші хлопці, наші дівчата, воїни, наші захисники, наші герої показують нашу міць. Тепер і наші артисти показують нашу культуру. Вони зрозуміли, наскільки це важливо. Власне, наша мова, наша ідентичність, наші традиції. І наскільки це красиво. Яка Україна красива, власне, коли вона
наша, коли вона ідентична, коли вона українська, коли це українська мова, коли це українська пісня. Тому зараз весь світ дивиться на нас, і ми маємо показати Україну всій її красі. Ми маємо показати, що ми достойні того, щоб дивитися на нас, щоб захоплюватися нами. Ми достойні бути світовими лідерами у всьому. Так. Знаєте, у мене до вас буде прохання. Незабаром у нас відбудеться фестиваль, називається «Пісні народжені війною». Співають там в основному бійці, волонтери, ну от такі, скажімо, не дуже професійні співаки і артисти. От я дуже попрошу вас сказати декілька слів от для тих людей і для учасників, і для глядачів цього фестивалю, і взагалі про таку ідею. Це дуже гарна ідея. Я вважаю, що кожен українець має співати. Ми співоча нація. Ми нація героїв і борців. І зараз ми всі боремося. Кожен на своєму фронті. Я бажаю всім перемоги. Кожному українцеві бажаю особистої перемоги. І всім нам нашої загальної великої перемоги, а так воно і буде. Я щиро вам вдячний. Ви знаєте, ну просто з небайдужим задоволенням з вами познайомився, поспілкувався. І у мене передбачення народилось. Я переконаний, що після нашої перемоги, ну, в першу чергу, безумовно, ви концерти свої дасте на визволених територіях, ну, визволених містах. Там, можливо, на руїнах, неважливо. Але це там, де потребують люди такої підтримки. От. А після того ви приїдете у Дніпро, дасте великий концерт, ми всі прийдемо, подаруємо вам квіти і відзначимо нашу перемогу. Потребують пісні, потребують підняття духу і потребують підняття настрою, тому що це те, що нам допомагає боротися. Слава, дуже вдячний вам, дуже приємно, ви дуже класна і неймовірна. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава!